вами Дмитрик. І сьогодні я вам покажу мою Лего швидку допомогу. Ось така модель, зроблена на базі Лего 4431. Це номер набору. До цієї моделі я зробив деякі внесення, тобто деякі зміни. Тобто тут капот змінив, дашок, люк трохи змінив. Тут, щоб він не застрягав, було легше відкривати. Ну і задок отут. Вікно зробив і фари поміняв. Ну і звичайно тут. Правда, не всі деталі такого кольору, але нібито швидка вийшла нормально. Все, що відкривається, це двері ззаду, дашок, тут люк і вікна. Для цього, так би сказати, для цієї саморобки я зробив дві мініфігурки. Одна така, от. І ось таку от ще зробив. Фігурка у мене лежить на носилках. Ось так. Носилки можна запхати сюди. Ну, цю мені фігурку я посажу в кабіні. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал внизу, а також не забувайте поставити дзвоники, щоб не пропускати моїх нових відео. Прогляньте мої інші відео на каналі, якщо вам сподобалось це. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.